Здоров'я в порядку, спасіба, зарядки. Таким девізом керується все своє життя вінничанин Георгій Дев'ятисильний. Сьогодні чоловікові виповнилось 100 років, а він повний сил та оптимізму. З довгожителем спілкувалась наша репортерка Тетяна Орлова. Він народився іще у царській Росії, пережив революцію і дві світові війни. Родом з Харківської області, освіту отримував у Санкт-Петербурзі та Москві. Будував електростанції по всьому колишньому Союзу. Сьогодні пишається, що доклав рук до електрифікації України. Згадує, коли приїхав до Вінниці, про лампочку і ліча тільки мріяли. Коли я приїхав сюди, на Україну, і родився тут, то тут фонарі були керосинові, лампи керосинові везде. А ми починали строїти одну, вторую, третю електростанцію. І кожен, який включає сьогодні смет, може вспомнити, що Георгій Іванович трудився 50 років. Не залишився Георгій Іванович без роботи і в еру атомної енергетики. 16 років працював на Чорнобильській АЕС. Каже, її будівництво до останнього тримали в секреті. Ми скривали, 3 роки ми скривали, що стоїмо електростанцію атомною. Ніхто не знав. Вони говорили, теплові, що от котли і все таке, показували, що вони пронюхали. І тільки через 3 роки ми розрішили нам сказати, що це атомна станція. Це все глибоко і тайне було. За примхою долі сьогоднішній ювіляр живе одиноко. Дружину та доньку втратив у Великій Вітчизняній. Із родичів залишився брат, який молодший на 4 роки. Але мешкає у Владивостоку, то що чоловіком опікується сусідки Галина Керімова та Зінаїда Комлєва. Каждый день мы ему приносим 3-4 газеты, он каждый раз читает газеты, но если когда погода не очень, то ему трудно, то он тогда уже самое основное, что его интересует, там просматривает. Ждет солнышко. А потом, потом рассказывает, делится своими впечатлениями. Ще поза торік Георгій Іванович активно займався спортом, та як травмував ногу, пересувається тільки з паличками. Секрет довголіття у нього простий – гарні друзі, добре ставлення до людей та здоровий спосіб життя. Спорт! Спорт і питання. Водка – це найстрашніше для чоловіка. Якщо б ви все пройшли, як діє водка на печень, вона розрушає вас і уничтожає. Ви б теж не були п'яніці. Георгій Дев'ятисильний – не єдиний вінницький довожитель. Таких у місті ще 6. Тож в мерії вирішили тим, хто здолає столітній рубіж, начисляти спеціальну стипендію. З сьогоднішнього дня буде встановлена щомісячна стипендія в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Тобто після подачі заяви допоможуть вже близькі оформити, буде встановлена щомісячна стипендія. Сьогоднішній ювіляр жартує, отримуватиме її ще довго, на здоров'я не скаржиться, та й оптимізму вистачить на 10. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».